На продовження теми донорства. На підтримку двох пацієнтів реанімаційного відділення дитячої обласної лікарні в Дніпрі розпочалася безстрокова донорська акція. Наразі кров, а точніше плазму крові збирають для Єгора та Ані. Перший – юний мешканець Нікополя. Тиждень тому їхав проїжджою частиною на велосипеді, не впорався із керуванням і втрапив під колеса мікроавтобуса. Також кров збирають для трирічної Ані, яка 23 лютого гралася із братом, оступилася і сіла у відро із окропом. Дитина має 50% опіків тіла. Обидві дитини в реанімаційному відділенні обласної дитячої лікарні. Благодійники закликають усіх небайдужих допомогти. На сегодняшний момент Егорке уже немножко легче. На сегодня Анечку готовят уже ко второй операции. Эти дети нуждаются очень в препаратах, также они нуждаются в донорах по плазме, потому что детям вливают в организм плазму, то есть это альбумин. Один флакон альбумина стоит приблизительно 1200 гривен. В сутки где-то 4-5 флаконов уходит на двоих деток, то есть это большие деньги. Эта акция, она бессрочная, так как мы не знаем, сколько нужно будет этим детям еще препаратов и сколько они будут находиться на лечении в областной детской больнице. Любой человек может в любой день сдать кровь, плазму, банки крови на первом этаже червоной линии. То есть они также само работают и в субботу. То есть без проблем, в любой день могут прийти сдать. Наш центр находится по адресу проспект Богдана Хмельницкого, 17. Мы находимся в здании областной станции переливания крови. Мы находимся на первом этаже, у нас отдельный свой вход с вывеской «Червоная линия». Значит, прием доноров у нас идет с 8 до 5 вечера.